всем здравствуйте, только что меня остановила люберская полиция нюхачи. Ну, остановка была без причины, это понятно, они просто ночью, когда ты проезжаешь, они просто понюхать или водитель не пьян. Остановка была якобы то, что на районе их там, в районе их воровывают. И я им предъявил документы специально, мне просто была интересна их реакция, когда им показать просроченную страховку. Ну, полицейский увидел, что она просроченная, ну, наверное, у вас есть это вот. Есть действующая. Ну, конечно, действующая у меня есть по-любому страховка, но я им ее не показал. Но они типа ссылались на то, что их воровывают. Хочу показать, что в салоне у меня лежит телевизор, как бы вещи лежат, да. Как... Теоретически видно, да? Оп. Что лежат какие-то вещи, они могут быть ну, как бы ворованы, но они к этому не придали никакого значения, что хотя бы ну, в салоне лежат вещи. Ну, просто остановили, а бы просто словить пьяного, понюхать. Ну и сомневаюсь, конечно, я тоже. Остановка была заради того, чтобы составить мне материалы, а скорее всего, чтобы ну, получить какую-то неправомерную выгоду. Ну, знаете, что делать. На канал подписываемся, ставим лайки, если, конечно, понравилось видео, и пишем комментарии. Не забываем. Всем пока. Добрый вечер. Документы возу? Документы? Санатан. Не, не вожу. Не вожу. А чему не возу? Чтобы не потерять их. Не вожу. А вы кто? Я ж вам представився. Ну, еще раз представься. Инспектор, сектор регулирования патрульной полиции, Соколюк Александр Ильич. Ну, и что дальше? Посмотрите, пожалуйста, за своего автомобиля для складания. Основного, те, что ездите без документов. Что вам предъявить? Лишнее водия, регистрационные документы на автомобиль и страховой полис. А в связи с чем? Працюю в районе, зупинили вас. В смысле відпрацьовуєте район? Дивимося. Удивіться. Криминальна обстановка у нас в районі підвищена. Так що мені до того, що у вас підвищена кримінальна обстановка? Перевіряємо людей. З автомобілів дуже багато крадіжок. Пілотова акумулятора, інші запчастини. Дивимося, незнайомі автомобілі перевіряємо. В смысле не знаю, что не знаете цей автомобіль, що? Ні, я не знаю, що десь. Ну, бачите, як погано, що ви не знаєте. А хто у вас старший серед вас? Ви, я старший. Ви старший? Саме так. А ви можете мене прийняти заяву на цього от непонятного поліцейського? Чому? Бо він порушує зараз закон про національну поліцію, а саме статтю 20 пункт 3. Що я порушую? Ну, ви знаєте статтю закону про поліцію, статтю 20 пункт 3? Все знаю. Ну, що там сказано? Ну, якщо ви знаєте, скажіть, що там сказано? Пане водій, я поки що вас попросив з'явити... В зв'язку з чим? Скажіть, будь ласка, в зв'язку з чим ви мене попросили? По-перше, це зупинили вас. Да. І що далі? Я що, порушив щось? І попросили вас пред'явити посвідчення водія вашого. В зв'язку з чим? А чого ви цю фуру не зупините? Може теж попросити його. В зв'язку з чим ви його, мене зупинили? Він не буде зупинений. Ну так в зв'язку з чим ви мене зупинили? Скажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка, для початку посвідчення водія. В зв'язку з чим? Об'ясніть мені. І вам я все поясню. Я ж вам пояснив. Ви мені не пояснили. По-перше, ви зараз знаходитесь не на службі, як я розумію. На службі? Ну, щоб ви знаходились на службі, ви не порушили закон про національну поліцію, а саме статтю 20 пункт 3 ви зараз порушуєте. Саме ви порушуєте. Ваш напарник, він не порушує, а ви порушуєте. Ви почитайте, що там написано? Почитайте, да. І скажете тихенько на вушку своєму колезі, хай він справить дану ситуацію, яка зараз склалася. Тоді будемо далі з ним говорити. Ну, мабуть, да. Ні, ну він у вас є, він у вас який? Нагрудний? А там сказано, що там він має бути на видному місці. Ні, він у вас був закритий жилеткою. Це по-перше. По-друге, яка причина перевірки документів? У вас пошкодження на автомобілі є? Нема. Є, дивіться. Можна де дивитися? Що там? Ви вважаєте, що це пошкодження? А ви експерт? Потертий бампер. Ну так, ви експерт? Може бути машина причетна там, до ДТП? Може бути. Може. Може бути. Навіть була в ДТП. Може керувати, наприклад, даним автомобілем інша особа? Який цей автомобіль не належить, взагалі в якої немає документів на даний автомобіль? Може бути. Може бути викрадений, так? Звісно, все може бути. Нічого
Сліж, звісно, не попросив. Попросив посвідчення водія, реєстраційні документи на автомобілі. Ну, в зв'язку з чим? Ви мотивуйте, з чим ви мене запросите. Це просто ваша просьба, я не відклоняю. Це просьба, ви просто просите. Це вже законна вимога. Ні, так це вимога чи просьба? А законна вимога має на чимось зґрунтуватися. Згідно статті 19 Конституції України, працівник поліції, да? Тільки ти, особа влади повноважень тільки діє згідно закону. Згідно закону. Згідно з якої статті, якого закону ви мене зараз просите пред'явити документи? Ви ж бачите, добре орієнтуєтесь. Так, да, я добре орієнтуюся. Да, добре орієнтуюся. Ви знаєте, згідно з якої статті, згідно якого пункту? Я знаю, що є 9 причин для зупинки. Під яку саме причину зупинки я попадаю? Петрович, у нас ДТП, ні? Автомобіль ваш пошкоджений. Може бути причина для зупинки? Може. Може бути. Ну це ж не причина для зупинки. Це ж не, там немає такого причини для зупинки. На чому немає? Ну так як є, тільки наоборот, ну чому немає? Звідки знаю? Звідки я знаю, чого йому немає? Та ну є така причина для зупинки? Нема. Що ж немає? Ну, я звідки знаю? Чому немає? Я теж звідки знаю. Я законні підстави вважати, що даний автомобіль можливо бути причетний до ДТП. Так як на ньому є... Я ж кажу, що воно було в ДТП. Ну, я вас розумію. 9 травня було в ДТП, було кримінальне провадження відкрите. Покажіть, будь ласка, мені тепер документи. Які? Які документи? Посвідчення водія ваше, реєстраційні документи на даний автомобіль. Ви поліс. Добре. Те, що згідно пункту 2.1, ви маєте... Покажу вам. Так, будьте їхав. Дивіться. Так, щоб на світло. Родіоном Сергій Іванович. Ро. Ви читаєте хоч правильно? Ну, Родіоном. Ви сказали Радіоном. Родіоном. Да, Родіоном. На другу сторону. А навіщо? Подивіться ваші категорії. А там ж написано. Чи ви маєте право керувати? Ви там ж написано категорії? Написано. Ну. Написано. Ну. Б1, Б, С1, С1, Д1, Д. Ну, так на що вам показують інше? І реєстраційні документи на автомобілі. 68, 20, окремо. Автомобілі не знаєте. Звідки автомобіль? Цей? Ну, може, вас маємо знати. Я не знаю. Поліс, будь ласка. Страхуй поліс вообще. А згідно чого? Я забув. А? А згідно якого закону? Я щось не помню. 2-1. Водійний дорожній транспорт на завтра. Я собі повинен мати. Вічна водія. Реєстраційні документи і страховий поліс. Ну, от. Ні, так це було видно. Петрович, ДТП. 17 рік. Ну, показуйте на дійсно. А вам дійсно треба було показати? Просрочено. Ні, так вам дійсно треба було показати? Ви ж не сказали, чи дійсно, чи не дійсно. Дивіться, я вам скажу так, що згідно закону про дорожній рух, там чітко сказано, що страховий поліс пред'являється таких двох випадків. При складанні протоколу, а саме протоколу, і при ДТП. Не першого, не другого у нас випадку немає. Якщо ви хочете, зараз хвилину... Давайте, звісно, покажіть. Тобе ніка досу. Ну, погода. Ну. Ну, зі змінами, якими змінами. Що? Закон гоу заходьте зразу, там зміни. Дорожню руку, знання, положення. Ні, в закон про дорожній рух. Де чітко сказано, що страховий поліс приділяється тільки законом передбачений випадках. А в законі про дорожній рух сказано ці два випадки, ну, які можуть стосуватися вашої діяльності. Ну. Та я знаю це, ну, що? Ну. Це що таке? Ви мені казати? Закон про дорожній рух? Обов'язки правоводії, механічні. Це що таке? Право дорожнього руху? Саме так. А ви мені в законі про дорожній рух прочитайте, будь ласка. У нас щось не на правило є дорожній рух. А що у нас має вищу юридичну силу? Закон чи правило? І закон, і правило. Добре, я поїхав. Скаргу на вас писати не буду.
А? Це ваше право, хочете пішіть, хочете не пішіть. Не пішіть. Я зрозумів. Я думаю, що ми не грубили, нічого. Та, ні, ну ви по... і зараз порушуєте, ну бачите. Я ж нічого не порушу, ви порушуєте. Що я порушую? Ну ви стоїте без цього значка, ну, стояли. Ну вже бачите, ну я не маю вам його казати. Це напарник добре, що він знає трошки, бо почитав, а ви не знаєте. Страховий поліс ще треба вам? Та я думаю, у вас є. Він мене, звісно, є, він не може не бути. Бо я порядний водій. Саме так. Все, щасливі здоров'я, вам. Все. Не порушуйте і більше не зупиняйте водіїв без причини. Ми не порушуємо, що ні в якому разі. А? Коли ми порушуємо? Ну, без причини зупинили мене. От незнайоме авто в районі. Потрібно перевірити отак. А що у вас, якась республіка чи що у вас? Якась закрита зона? Дивіться, в нас не закрита зона. Ну, тут. Якщо автомобіль їздить раз на очі попався, другий раз, третій раз попався. Тим паче у нас там ситуації багато вночі. Ми зараз, правда, і затримали сюди. Слухайте, це ви будете розказувати комусь другому, ну не мені. Добре? Я розказую всім людям. Запам'ятайте ці номера, а приїдуть ваші колеги з Житомира, запитають. Все, добре, будьте уважні. Все, щасливо, не порушуйте.